Тепер поговоримо за Духновича як за будителя. Як сталося, що молодий хлопець, вчора ще семінаріст духовної семінарії, поступно приходить до розуміння, що він є русин, що мати у нього русинка, отець у нього русин, що села, в яких вони живуть, це населення, то є русинські села, і що бесіда, яку він говорив у своєму селові, це з матір'ю, це з вітцем, то є русинська бесіда. І так, у 1927 році Духновичу сповнилося 24 роки. Він скончив Ужгородську духовну семінарію, рішив, що приймає целібат і був висвячений на священника. Поза того, як чоловік, котрий довгі роки був підпорований Пряшівською єпархією і єпископом Григорієм Тарковичем, єпископом Пряшівським, він іде у повне підпорядковання Пряшівської єпархії, переїжджає жити до Пряшева. І отут перший удар в його житті. Треба повісти, що далі 10 років його життя, фактично от тих 24 і до 33 років будуть страшно тяжкі, драматичні, може навіть. На одному боці то є формування Олександра Духновича, на другому боці то фінансові проблеми, які він буде пробувати як рішати. А саме головне, Духнович учув отот дух свободи чоловіка інтелігентного. Він учув, що таке книжка, що таке бібліотека. Йому хотілося веце і веце читати, много знати, аби стати інтелектуалом свого часу, але життя так ся обертало, що у нього мало часу було про самоосвіту. І так 24-річний священник стає писарем, фактично писарем у консисторії Пряшівської єпархії. Далі 3 роки то є тяжка каждоденна робота переписування документів, перекладання тих документів з латинського язика на мадярський, це з мадярського на латинський, це ще деякі функції. Тяжка робота, котра малося оплачувала. Я знаю і другі такі біографії русинських писателів, коли писателі, котрі були в Пряшеві на тій роботі писаря, плакали, бо не було з чого жити. Приміром, та сама судьба повторилася у долі нашого Юлія Ставровського-Попрадова, пряшівського поета, який теж деякий час мусив бути писарем у консисторії Пряшівської єпархії. То самое було з Олександром Духновичем. Коли він просив, щоб єпископ відправив його на село, аби йшов десь робити за священника. Але єпископ уперто тримав його коло себе. Хто знає, може, то треба було пройти Олександру Духновичу, бо було много практичної роботи, пов'язаної із писанням. Туйся виробляли і деякі елементи стиля, туйся шліфував його язик, туй він до кінця вивчив мадярський язик, прекрасно знав латинь, ясне діло, десь себе пробував і в старогрецькому язикові, ясне діло, німецька бесіда і, ясне діло, наші 2 язики. Народна бесіда, котра не мала ані статуса язика, але діалект, а то є русинська бесіда. І так називаний літературний стандарт у русинів, може би його значити як славяно-руський язик. А деколи ще говорили традиційний славяно-руський чи традиційний язик карпатських русинів. 3 роки тої тяжкої і деколи нудної роботи
привели і тому, що Олександр Духнович зламався. Він не видержав тої тиранії єпископа Григорія Тарковича і просто-напросто втіче із Пряшова. Але де? Назад до Ужгорода. Бо Ужгород в його представі, в його фактичних тужбах, це був Варош, де йому все було везло, де йому все було добрі. І от тут треба повісти, що утікач з Пряшівської єпархії Олександр Духнович в Ужгороді не міг робити, як у Мукачівській єпархії, бо неофіційно втік. Але було щастя. Може повісти така маленька сиренча у житті Олександра Духновича, бо віце-жупан Ужанського комітета Петровай глядав про свого дітвака домашнього учителя. І так на дальших 3 роки Духнович стане домашнім учителем у родині Петровая. Його дітвак, який мав досить чудне ім'я Акакій, став вихованцем Олександра Духновича. Олександр Духнович писав, що він дав тому дітвакові, так як свому, все, що лем міг дати. Учив його всяким тайнам, всяким предметам. Учив так, щоб Акакій став високо школованим чоловіком. Але за деякий час Пряшівський єпископ Григорій Таркович, котрий все домагався, щоб Духнович вернувся домів, поставив вопрос ребром. У Духновича не було шансів викрутитися. Духнович мусив назад вертатися до Григорія Тарковича, до Пряшівської єпархії і до того Вароша Пряшева, котрий він не любив, не взлюбив, бо там йому ніде не везло, там було тяжко. Дальші 4 роки були пов'язані з життям у Пряшові, а фактично не у Пряшові, бо Яклем появилося місто у віддаленому русинському селові, де умер священник, а було то село Комлоша. Духновича нараз направили до того села бути священником. І пішов він, і була то досить тяжка ситуація, бо прийшлося жити в одній хижці маленькій, в'єдно із вдовою священника і його велику родину. Щоправда, за рік Олександру Духновичу прийшло нове повеління – іти до села Біловежа за священника. І далі 3 роки він провів у селі Біловежа, де, може, перший раз, уже як 30-річний чоловік, він ближче зустрічається із русинським селом, із життям простих людей, і з тим, що вони думають, як вони говорять. Це була досить добра практика для Олександра Духновича, хоч на другому боці він страшно переживав, що це буде до кінця його життя. Він так і казав, що йому ся наснив сон, і ще до того, як він йшов до Біловежі, що Біловежа – то його остров Святої Єлени. Тут десь паралелі із життям французького Наполеона, котрий мусив доживати своє життя на острові Святої Єлени. Духнович боявся, що йому, тому, котрий любив науку, котрий любив читання, котрий любив освіту, котрий вже писав стихи, що йому прийдеться у цьому селові доживати свій вік. Але 10 років, от чи повіме так, 10 років його драматичних, самих драматичних років його життя скончилися. У 1837 році новим єпископом Ужгородським стає Василь Попович, а до того Василь Попович робив у консисторії Пряшівського єпископа, в Пряшівській єпархії і був добрим приятелем Олександра Духновича. Олександр Духнович фактично достає
від Василя Поповича, нового, молодого єпископа Ужгородського, фактично в Ужгороді, єпископа Мукачевського, достає, як би то правильно повісти, офіційне позвання робити нотарем консисторії Мукачевської єпархії. І, ясне діло, Олександр Духнович, котрому назад випало щастя жити в Ужгороді, соглашається, і далі, фактично, 6 років свого життя він живе назад в Ужгороді, і в Ужгороді зустрічає своє 40-ліття. Той, як нотар консисторії, він має доступ до прекрасної бібліотеки Мукачевської єпархії. Той се зустрічає із многими людьми. Многі його бивші сокласники по гімназії уже стали не що визначними, а щось своєму життєві домоглися. Хтось був пан, хтось був добрий, сильний міщанин. Вийшло так, що священник Олександр Духнович в Ужгороді міг не лише учитися, а він все говорив. Ужгород про мене – то учитель. Але тут у нього була прекрасна аудиторія, то у нього були прекрасні зустрічі. І фактично він як рибка купався у тому морі, у тій морі тих людей успішних, людей, котрі інтелігентних, людей освічених, школованих. І то йомуся, треба признати, любило. А далі сталося іще один поворот в його житті. Але перед тим, як перейти до того, я хотів би прочитати один стих, який фактично автор пише усі часи. Коли по Біловежі він уже добрі знає життя русинів, він з ним стикав, він починає писати і пише прекрасний стих, може в такій лапідарній манері написаний простим язиком. Жизнь русина. Жизнь русина. От яка вона жизнь русина? Треба повісти, що цей стих став настільки популярним, що його читали вшитки, хто мав інтерес до поезії, звідали, є наш русинський поет, який отак пише по-нашому, по-русинськи. Жизнь русина. Под горами, под лісами зимний вітер віє, там покойний, богобойний русин бідно жиє, подобно роду своєму жиє во Карпатах, не завидить он нікому в високих палатах. Он маєтності немає, ні сребра, ні злата. Єдноє серце благоє, суть його багатства. Не в багатої он палаті пребывает гойно, в низькой малой халупині бывает покойно. Пшеничного і житного хліба он не просить, овес, ячмінь кормить його. І той не досить. Не п'є он каву, вино, он сія не знає. Но водичка із поточка жажду му вгасает. Не плавает он по морях, корабля не мает. Лиш по скалах, лісах, горах біднося блукает. Не убрано, цифровано, онся прибирає. Онся одеж красно і порядно сам собі прикрає. Два великий коровка, кляча не кована, столько овець, ягнетятка, богатства му дана. Он не злодій, не розбойник, сумління чистого, он благий, добрий чоловік, із серця щирого. І так жиє, так
працює в ласці Бога свого, покой, любов все чистує, не рушить нікого. О, призри, Боже і Отче, потіш невинного, помилуй ласкаво і творче русина бідного, щоб он тобі служити мог серцем невинний і побожно, чесно жити, здоровий і сильний. Коли Духновичу сповнився 40 років, він втратив матір. Так вийшло, що у цей час, коли Духнович був іще в Ужгороді, його мати якийсь час жила у Тур'ях-Реметах. Діло в тому, що сестра Олександра Духновича Сусанна вийшла за священника, вдалася за священника Невицького. На той час вона вже була у гробі, а священник Невицький служив у Реметах, у Тур'ях-Реметах, а то до долина річки Тур'я, або Перечинщина, як ми ще знаємо говорити. І мати Олександра Духновича йшла до Тур'ї фактично до свого зятя, аби бути із своїми внуками, помагати йому по газдівству. Тут вона у 1843 році і умерла. І Олександр Духнович ішов із Ужгорода до Тур'ї-Ремет, аби встигнути на погріб своєї матері. І в цей час він пише такий милий стих, в якому виказує всю свою любов до тої, котра його породила, до тої, котра його виховувала, до тої, котра його любила, до своєї матері. Було то 13 юлія 1843 року. Олександр Духнович із Ужгорода рушив в бік Тур'я-Ремет, а це та сама путь, котру Олександр Духнович іще як 9-річний ішов із Тащина до Ужгорода, аби вчитися у школі. А тепер він ішов аби встигнути на погріб своєї матері, і туся родять йому такі шорики стиха. Стих називається «На похорон матері». Кажуть, що Олександр Духнович прочитав цей стих на самому погрібі. «Ах, печален посмотрю на могилу, де схоронил маму мою примилу. Серце горить, лиш печаль в нем владіє, влажні глаза горька слеза заліє. Хто потерял больше блага, як то я? Оставила мене мама, даю я, оставила по всей жизни стенать, чтоб ей любов страстно на все оцінять. Льються слези, горько плачу, ридаю, маму зову і напрасно глядаю. Де ти, родна, обозвися на ділі, се синок твой плаче ти на могилі. Ти не слышиш не чужий ребячий глас, не проснешся на стон його. Хоть на час солоденько лоно твоє застигло, да не уздриш чадо твоє унило. Бо тінь твоя ородная надо мной стережет, стогнет, да тревожит мой покой. В душі моєї веселості уже нет. Унила мені моя душа і весь світ. Проспись, проспись, о любезна, до тих пор сищу тебе там, де буде общий збор. Увидимся на Йосафат
долині. Прощай, прощай, не забувай о сині. Як видимо, в 1843 році Духнович прощається не лише своєю матір'ю, яка вмирає, а він останній раз прощається із Ужгородом. У цей час єпископом Пряшівської єпархії стає його добрий приятель, а то Йосиф Гаганець, і він кличе Олександра Духновича у Пряшів, кличе його як свого, як вірного помощника, кличе його як соратника, як чоловіка, котрому би хотів поручити доставажну місію у Пряшівській єпархії. І так, фактично 1 января 1844 року Олександр Духнович відходить жити і робити до Пряшева. В своєму стихові надгробної він так і написав: «Пряшев мені погибель, і єрей, і учитель, і письмоводитель, да стихослужитель». І от тепер і до смерті життя Олександра Духновича буде пов'язане із Пряшевом. І тут акурат він зустрітить то ті самі важні, бурні события середини 19 століття, період національного самоосмислення слав'янських народів. 1846 і 1847 роках Олександр Духнович, як представитель духовної семінарії Пряшівської, провів у Братиславі як облегат, ми б низько сказали, делегат угорського сойма. Треба оповісти, що в австрійській традиції були і угорський сойм, і галицький сойм, то значить і сойм якби мав функцію, на якій обговорювалися рішення імператора, як їх рішати, але у ті часи сойм, а сойм все збирав у такому варуші, як Братислава, по-мадярськи Пожонь, по-німецьки, по-австрійськи то був Пресбург. І от сойм, от інтересно для многих, що він не був у Пешті, це в Буді, а акурат у Братиславі. І от у Братиславі Олександр Духнович проводить деяку часть свого життя, 47-48 роки, а коли облегати приходили на сойм, то не так, як низько, на пар днів. Вони мусили цілих півроку, бо сойм раз відкривався за 2 роки. І от депутати приходили на півроку, і в тих півроку варилися у тому. Так от треба повісти, що угорський сойм усі часи став трибуном угорського і лібералізму, і угорського націоналізму. Акурат перед тим сойм об'явив, що ми мусимо рішити проблему мадярського язика. Мадярський язик має стати державним язиком. Мало того, це буде єдиний язик. У шиткі другі народи, а ми знаємо, що в Угорському корольстві жили і русини, і словаки, і хорвати, там жили і румуни, і євреї. І в шитки вони мусили перейти на мадярський язик. І про Олександра Духновича, котрий уже жив в категоріях русинського народу, котрий уже як поет русинський сформувався в русинському язикові, було досить тяжко позирати на вшитко то. І коли він був депутатом от того угорського сейма, а от ще називали його сойма, у 1847-48 роках, то він не прийняв угорського лібералізму. У своїх
мемуарах, в автобіографії, він дає відповідь чому. Бо він пише, що лідерів угорської землі вхопило якесь національне шаленство. Два, орієнтири – мадяризм і свобода. Автор пише, що ідея Кошута зробити вшитких мадярами. І от тої ідея угорського патріотизму треба чітко розуміти, що таке у лексиці тогочасної політичної еліти Угорщини бути угорським патріотом, то було значить прийняти за або пристати на точку, на позір, пристати на позір, що угорський лібералізм не може розвиватися без того, аби винищити австрійський абсолютизм. А фактично стати угорським патріотом значило розбити австрійську державу. Цього Олександр Духнович прийняти не зміг. І зато він описав, що то, що ся робило у угорському соймі у Пожоні, він називає, що то було не демократія, а демонократія. От слова демон. А ми знаємо, що в славянській традиції, і ще, а та традиція йде ще з міфології, демон усе асоціюється з таким словом, як чорт, а може біс. То значить, це була якась чертівня, як пише Олександр Духнович. Ціль породити велику мадярську імперію і єдиний язик, той мадярський язик. Ушитки мають розвиватися лише по-мадярськи, а між тим австрійська держава має бути розбита, і треба витворити свою независиму угорську державу. От ніч з того Олександр Духнович прийняти не міг. Бо в тій Кошутових фактично теоріях він не знайшов відповідь, а що буде з його русинським народом. І він твердо прийняв рішення, що він буде стояти на боці русинського народу. Фактично у 1849 році Австрія дала добрий знак русинам. Ми знаємо, що 19 октября 1849 року Австрія запустила реформу, де були многі декларувалися ліберальні рішення. Одно із тих ліберальних рішень то є витворення русинської автономії в рамках австрійської держави. І от 19 октября австрійський цісар Франц Йосиф приймає у Відньові делегацію русинських активістів. Поміж тих ми видимо, хто прийшов до Відня, ми видимо Адольфа Добрянського, молодого русинського політика, до кінця друга Олександра Духновича. Ми видимо теж Михайла Вісяника. Михаїл Вісяник був у ті часи не просто визначну поставу у Відню Австрії, тричі декан медичного факультету Віденського університету, персональний доктор австрійського імператора Франца Йосифа, автор многих книжок і фактично директор центральної клініки, або ми б сказали центральної віденської больниці, то була центральна больниця на цілу Австрію,
А поміж тим, ще видимо там в тій делегації Олексовича, який був директором Русина теж, директором центральної діточої больниці у Відні. Ми видимо тих русинську інтелігенцію, тих інтелектуалів, котрі прийшли до Франца Йосифа. Результатом тих переговорів, а русини принесли імператорові свій пам'ятник. Що ми хочемо, русини? Ми хочемо свою автономію. А що ще хочемо? А в Ужгороді ми хочемо Ужгородський університет. Тоді ще мало хто говорив Ужгород, слово. По-всякому русини пробували обійти то слово мадярської «унгвар». І деколи говорили «Ужоград», «Ужград». Усі час я зустрів у текстах Олександра Духновича перший раз слово «Ужгород». Мені ся видить, що Олександр Духнович якраз був тим чоловіком, котрий назвав наш Варош, наше місто Ужгородом, на місто Унгвара. А по ньому ушиткі його ученики, вони теж повторювали говорити Ужгород, Ужгород. І так низько фактично ми видимо, що та традиція відбулася, встоялася. Ми маємо свою назву Вароша, а це Варош Ужгород. І так в 1849 році фактично міняється життя Олександра Духновича. Він чітко визначився, що от тепер русини, як національна меншина в Австрії, має будувати свою національну ідею, формувати національну ідею і вибудувати свій національний організм. Такся появляє ідея будительства. Будити свій народ. В 1849 році це був час, коли Духнович із одної іпостасі переходить в іншу іпостась. Дотепер просто поет, камерний поет, котрий ані не мав інтересу публікувати свої стихи, а тепер це поет-будитель. Поет-будитель і русинський інтелігент, патріот свого народу, котрий фактично усій час сказав стихами чи шориками свого стиха виказав національне кредо карпато-русинського народу. Я русин був, єсмь і буду. В 1850 році він пише стих, котрий дає до перших книжечок, які він і другі його соратники почали випускати, так називані «Поздравлення русинов на год 1851». І от там ми видимо перший раз опублікований стих «Вручання». Стих має досить щасливу історію. Він став національним кредом, став гімном карпато-русинського народу. І то ті русини, котрі низько ніч не знають з Олександра Духновича, знають, що Олександр Духнович написав стих «Я русин був, єсмь і буду». Я русин був, єсмь і буду. Я родився русином, чесний мой род, не забуду, останусь його сином. Русин був мой отець, мати, руська вся родина, русини сестри і брати. І широка дружина, великий мой род і главний, миру єсть современний, духом і силою славний, всім народам приємний. Я світ узрел, под Бескидом первый воздух руський сал і кормився руським хлібом. Русин мене колесал. Я русин был, єсмь і буду. Я родився русином, чесний мой род, не забуду. Останусь його сином.